Оновлення залізничного парку в Україні – питання неабияк актуальне та болюче. Нові вагони та локомотиви коштують мільйони доларів. Втім, вихід знайшли на комбінаті «Запоріжсталь». Величезний локомотивний парк. З 66 машин на комбінаті вирішили оновити. Вже кілька років поспіль для старих тепловозів там проводять ремоторизацію. То, что вы видите на заднем плане, это очередной наш проект. Очередной, почему? Потому что первый мы в 2019 году закончили. Такой же серии тепловоз ТГМ-4. Первая машина в Украине, которая была сделана собственными силами. Шляхом ремоторизації, тобто заміни старого двигуна на новий, на комбінаті вирішили піти через неабияку економію. Бо ж нова машина коштує більше мільйона доларів. Натомість подібні роботи потребують у 3,5 рази менше – 8 мільйонів гривень. Вони включають у себе модернізацію гальмівної системи, повну заміну проводки, освітлення, коліс та кабіни машиніста. Проте основу вартості, звичайно ж, складає двигун. Двигатель тут американського производства Каменс. Идем пока по этой линеечке. Мы попробовали, они наиболее эффективны с точки зрения стоимости владения. Они дешевле обходятся нам в содержании. Есть компания, есть сервис на Украине, который поддерживает, потому что это новая модель двигателей. Загалом у межах програми ремоторизації з 2017 року нове життя отримали вже 6 локомотивів «Запоріжсталі». 5 з них оновили на Миколаївському тепловозоремонтному заводі, а от 6-й ремоторизували на комбінаті. Відповідну ліцензію на проведення робіт фахівці підприємства отримали у 2019 році. Сейчас по этому накатаному опыту, по имеющемуся проекту, который нам Запорожський тепловозоремонтний завод предоставил, мы по их проекту йдемо. Ми проводимо вторую ремоторизацію второї машини. Такий ремонт значно продовжує термін експлуатації тепловозу. До того ж, новий двигун споживає менше дизельного пального. Цього року на комбінаті планують випустити до роботи одразу 2 оновлені локомотиви. Бо ж іще один, значно більший за попередні, вже відправили до Миколаєва. Це перша машина такої серії, яка робиться в Україні. Робиться вона буде для нас. В місті Миколаєві тепловоз вже уїхав. И мы ждем ее к концу года и посмотрим, что это будет за чудо. То есть это все под наблюдением, это все очень серьезно, это мощно, надежно и эффективно. Проблемні питання сфери охорони атмосферного повітря обговорювали на всеукраїнській онлайн-конференції. Її організатор – професійна асоціація екологів України. Говорили про виклики та досягнення в екологічній модернізації. Свій досвід представили і запорізькі металурги. Комбінат «Запоріжсталь» на цьому мероприятии, в частности, я представляла свои проекты по аглофабрике. Мы с 2012 года вложили в экологические мероприятия уже более 15 миллиардов гривен. Мы обеспечили по основным производствам агломерационному, доменному достижение европейских технологий, европейских нормативов. Про модернизацию газоочистного обладнання розповіли и маріупольські металурги. Реалізація проєкту дозволяє скоротити викиди пилу на 90%, викиди сполук сірки на 46%. Якщо розглянути більш детальніше технічні аспекти проєкту, то досягнутого результату вдалося отримати завдяки впровадженню двохступеневої системи очистки агломераційних газів. Всі рукавні фільтри обладнані системою безперервного моніторингу викидів пилу та оксидів сірки, яка дозволяє забезпечувати онлайн-контроль викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Загалом в конференції взяли участь представники більше сотні підприємств. Кажуть, на заваді екомодернізації стоїть застаріле законодавство, яке мало б стимулювати бізнес. Натомість представники влади зазначають, початок для змін вже покладений. Зокрема, планують оновлення для системи оцінки стану атмосферного повітря. З приводу ОНД-86 хочу сказати, що дійсно абсолютно застаріла, абсолютно неактуальна на сьогоднішній день історія. І я вже в своїй доповіді казав про те, що ми маємо таку ініціативу щодо переходу на нову модель оцінювання викидів. І ми вже почали над цим працювати, ініціативи є, швидко це не буде, тому що ви самі розумієте, що за один день
виправити те, що взагалі не робилося 50 років, дуже важко, ну майже неможливо. Але ми повинні почати цей шлях, зробити його незворотнім, для того, щоб навіть не ми, але наші наступники йшли цим шляхом, і це був абсолютно вірний і правильний шлях. Ефективна екологічна політика та бажання самих підприємств вдосконалюватися – запорука розвитку економіки. Бо ж дійсно конкурентно здатним на світових ринках бізнес може стати, лише дотримуючись усіх природоохоронних норм. Перспективне законодательство говорить о том, что необходимо использовать наилучшие доступные технологии и достигать нормативы в том числе. То есть на сегодняшний день то оборудование, которое мы имеем по аглофабрике и в доменном производстве, это уже есть наилучшие доступные технологии. У нас данное оборудование уже оснащено приборами непрерывного мониторинга, что на сегодняшний день очень актуально. Отвечала на вопросы, потому что для ряда предприятий это новое. Экологи певнять, для покращення стану довкілля необхідна активна участь усіх без винятку вітчизняних підприємств. Ми переконані, що екотрансформація, вона не відворотня, але об'єднавши зусилля, це буде робити багато простішим. Свою першу команду КВН Олег створив з двома друзями ще у школі. Каже, гумор у його житті завжди займав особливу роль. Так вийшло, що ще пішли вместе поступили в одно вище учебное заведение, и там продолжили наше начатое дело. И из-за вот этой нашей команды стали сборной инженерной академии, которая практически в полном составе устроилась после окончания на комбинат «Запорожсталь», и мы опять продолжили наше юмористическое дело. «Настіл Теленс» в ефірі телеканалу ТВ5 виступатиме у жанрі стендап. Зізнається, аби жартувати насправді смішно, гумор має бути актуальним. По-моєму, я вийшов на рівень 50 тисяч благодаря шутці про лисину Євгенія Кашеву. Він якраз тільки тоді почав стрижся на лисо. Опять же, це к тому же, що актуально, значить смішно. Виступ запорізького коміка тепло сприйняла і аудиторія, і самі члени журі. Евгений Кошевой настолько похож на Оскар, что его получил Зеленский. Олег, я вас поздравляю! Олег каже, гумор – невід'ємна складова його життя. Проте інколи трапляються і справжні курйози. Тож згадую одну з репетицій виступу у холі готелю. Ми репетували конкурс «Привітствия». Він був минут на 10. Вот. И мы начали вот по кругу гонять. И вот где-то на втором круге я заметил, что вышел из номера человек. И вот он встал и начал смотреть. Смотрел что-то там, улыбался, даже смеялся. Те, что сталося далі, чоловік і досі пригадує із посмішкою. Когда мы уже закончили репетицию, он подошел и спросил, сколько я вам должен за ваше шоу. И мы ему попытались объяснить, что это просто репетиция, и у нас завтра игра. Ну, естественно, мы никаких денег не взяли. На следующий день, когда мы уже отыграли фестиваль, удачно отыграли, мы выиграли тогда, мы вернулись в гостиницу. В гостинице на первом этаже нам этот ирландец, он, по-моему, был дипломат какой-то, вот, нам устроил банкет. Підготовка до конкурсу «Сталевих талантів» вже стартувала. Тож незабаром оцінити виступи учасників зможуть і глядачі телеканалу ТВ5. Надіюсь, і в цьому форматі, вместе з телеканалом ТВ5, у нас все вийде. Європа, Америка, Англія, а тепер Україна. Та навіть наше рідне Запоріжжя. Ребята, я знайшов ще немножко медицини в аптеці. Помагає проти похмелля. Ми зараз перебуваємо начебто у Лондоні, але і не у Лондоні. Судячи по слідах, нікого крім нас тут ще не було. Черговий випуск телевізійного тревел-шоу «Чекін Україна» днями знімали у Запоріжжі. Знімальна група вирішила випробувати на собі індустріальний туризм, тож вирушила на комбінат «Запоріжсталь». Із 500 тонн жидкої сталі
400 тонн используется жидкого чугуна и всего лишь 100 тонн твердого металла. Для мене, як для звичайної людини, це все наче магія. Зйомки стартували у центральній диспетчерській комбінату. Гостям тут показують усі етапи виробництва металу. Щоправда, лише на екрані. Інформація на них надходить з тисяч датчиків, що є у кожному цеху. Помимо відеонаблюдення, то що встановлені відеокамери, є ще система іменно відслежування роботоспособності всіх основних цехов і агрегатів. Про металургію та особливості роботи ведучому тревел-шоу розповідають безпосередньо працівники. Повністю управляю процесом, прихожу, приймаю зміну, смотрю, які производственні завдання на сьогоднішні сутки. Далі знімальна група вирушає вже на саме виробництво. Аби потрапити туди, проходять через прохідну, як і усі працівники комбінату. Потім прямують у цех гарячої прокатки. Гучно, гаряче та захоплююче. Те, що потрібно для яскравої телевізійної картинки. Тут знімальна група не лише бачить виробництво на власні очі. Їм також розповідають про особливості робочих процесів. Те, що я побачив тут, я ще ніколи по світу, скільки мандрував, не зустрічав. Мені дуже сподобався масштаб. І, до речі, коли ми гуляли по підприємству, коли ми дивилися на листи, котрі охолоджуються, дивилися на всі механізми велетенські, я чомусь думав, що повинен десь вийти термінатор з якогось кута. Випуск про Запоріжжя, за словами ведучого, обіцяє бути насиченим та цікавим і для самих містян. Адже вони зможуть подивитись на звичні для себе місця свіжим поглядом. Як правило, ми приїжджаємо в місто на 1-2 дні. І за цей час ми намагаємося зняти по 5 локацій за день. Намагаємося прожити і відчути місто. Таке враження, наче Запоріжжя поступово, степ-бай-степ, стає більш сучасним, з'являється дуже багато різних закладів. Дізналися ми і про секрети знімального процесу. Наприклад, про те, як один оператор знімає тревел-шоу двома камерами. Наверное, на опыте выезжаем. Камера с широкоугольным объективом и камера, допустим, снимать более крупные детали. Вот. GoPro это я для себя снимаю, вот чисто вот экшены. До речі, чимало кадрів, які творці проекту знімають на свої мобільні телефони або камери, стають частиною чекіну. Завжди цікаво подивитися бекстейдж, як це відбувається. Вот цікаво подивитися, що бачить оператор. Все розвивається, все йде, розвивається в дуже швидкому темпі, і щоб удивляти, впечатлять. Ми всі гонимося за зрителем, вот, нужно что-то придумать новое. Вперше у Запоріжжі чекін побував ще восени. Тоді відвідали кілька найпопулярніших місць. Та аби додати у програму трохи ексклюзиву, приїхали на Запоріжсталь. Звісно, поражають масштаби, вот, яке кількість людей трудиться, створює, вкладає свою енергію. Це круто, це вражає. Випуск програми «Чекін» про Запоріжжя можна буде побачити вже за місяць.